Тут у нас. Заходьте, будь ласка. Пацієнт, де ви? Чому так довго? Привіт, не бійся. Давай, заходь. Заходь, це зовсім не боляче. Пішли, сідай, будь ласка. Не бійся, моя хороша. Скажи «а». Що ти? Не хвилюйся так. Я хочу тобі допомогти. Ти така кумедна. А ну, віддай мені це. Ось так. Ти молодець. Не кричи, не хвилюйся. Все буде добре. А ну, віддай мені. Тобі це не потрібно. Віддай. Уяви, дивись, це твої зуби. І там є каріес. Зуби потрібно твої лікувати. Щоб твої зубки були здорові, за ними потрібно доглядати. Ходімо, давай тебе оглянемо. Сідай, не бійся, сідай. Це просто світло. Сиди тут, чекай мене. Я зараз повернуся. Відкривай ротик. Потрібно зубки лікувати. Давай, давай. Ти що їла? Цукерки? Це твоя цукерка. Ой-ой-ой. Лікувати, негайно. Ось, дивись, це електрична зубна щітка. Зуби потрібно чистити двічі на день. Із зубною пастою. Їсти менше солодкого. Ну, тільки трошечки. Ну ти молодець, твої зубки тепер здорові. І ти знаєш, як потрібно за ними доглядати. Друзі, а ви знаєте, як потрібно доглядати за зубами? Якщо так, то з вас лайк. Ну а зараз
Бувайте! До зустрічі!